У Ботсвані зоозахисники виявили 87 трупів слонів, убитих заради бивнів. Це наймасштабніший випадок браконьєрства в Африці за останні десятиліття. В організації слони без кордонів вважають, що всі тварини загинули цього літа. Браконьєри цілеспр... цілеспрямовано відстрілювали самців старшого віку, оскільки вони мають найважчі бивні ідеальні для продажу на чорному ринку. Деякі з них важать до 32 кілограмів.